У мирному житті вони шили сукні та костюми на замовлення. Зараз шиють для ЗСУ. Хтось керував салоном з тканинами або крамницею з музичними інструментами. А дехто за 20 років віддав машинобудівному заводу. Вони всі жили у сонячному Краматорську Донецької області, де кожен розвивав свою справу. Та прийшла війна, і їм довелося тікати від рашистських обстрілів та розривів снарядів. Підприємці з Краматорська переїхали до Дніпра і наважились разом із собою перевезти швейні машинки. Як адаптувалися на новому місці, наша Ольга Величко розкаже. Принесла з дому мішок спальний, і ми взяли його, просто от розкрили, перемалювали. З цього розпочалась їхня діяльність у Дніпрі. Під одним дахом їх об'єднало горе війни та жага бути корисним українській армії. Зараз шестеро мешканців Краматорська Донецької області шиють для переселенців шелтерів, шпиталів, хоспісів та, звичайно, на передову для військових. Починали зі спальників, а як запитів від наших захисників побільшало, дали клич у соцмережах. Так зібрались земляки за однією справою. Це якась авантюра просто була. Просто були такі думки, що ні, хто там буде шити, кому там те все потрібно, потім повернемось і заберемо, і мені нічого не потрібно, лише перемога. Були думки, що це мій ресурс, що я можу підтримати не лише себе, але й інших. За 2 місяці жінки та чоловіки відшили до 200 комплектів постільного, зо 30 спальників, а ще спідня. Найпопулярніший запит – на шоломники. Розкрій для них робить Людмила Миколаївна. Задача, якого мого економніше, вилажити на цій тканині таких деталь, щоб було якомога більше цих деталей. До війни жінка керувала салоном із продажу тканин. Більш ніж 15 років пані Людмила віддала улюбленій справі. Зі слізми на очах згадує рідне місто. Кожен з нас мріє, якого мого швидше повернутися додому, на своє робоче місце, зустрітися за кавою, обійнятися і виконувати далі свої завдання. Пані Тетяна у Краматорську шила на замовлення сукні та костюми. Тепер її навички наближають перемогу. Каже, хоча не втілені замовлення ще залишились. Ми хотіли рубашки пошити, якісь цікаві принти, не скажемо які. А потім думаємо, що треба, ми вирішили Арестовича. Наше як успокаюваюче, ми потім після війни будемо теж їм успокаюватися. До війни й гадки не мав, що таке шиття. Більш ніж 20 років Олександр пропрацював на машинобудівному заводі у Краматорську. Каже, переїзд до Дніпра давався дуже тяжко. Швейні машинки вивозили у декілька етапів. Але мало вірили, що у Дніпрі зможуть знайти приміщення і облаштувати майстерню. Зізнається, думки про рідну домівку не полишають. За домом сумим, бо там ще квіти наші живі. Будинок цілілий, да. Дома веб-камера залишилася, то я передивляюся. Якщо дуже сумно, я подивлюся там любимий диван і ще там деякі там речі. Тобто подивився, все ціле, все нормально, трохи відлягає. Із приходом тепла військовим знадобились гамаки. За їхній пошив відповідає пан Костянтин. До війни чоловік керував крамницею з музичними інструментами. Військовим піаніно зараз не треба, щоб робити. Гамаки. Рученьки згортають, оце так. І строчимо. Час від часу поміж роботою за машинкою сумує за рідним краєм. Тут тикаться-микаться приходиться з хати до хати. Великі міста мене не приваблює. А Краматорськ – от якраз та золота середина. І красиве, і тихе. Підприємці та швачки з Краматорська кажуть, шитимуть доти, доки з української землі зникнуть російські орки. І їхній рідний Краматорськ заживе під мирним небом. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».